Доброго вечора. В ефірі «Суспільного мовника» підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. Стан 15-річного підлітка, який вчора неподалік станції Війтівці Волочиського району отримав опіки, важкий, але стабільний. Єдиний в Україні оркестр супілкарів, інструменти якого занесені до Книги рекордів Гіннеса, діє у Кам'янці-Подільському. Міська спартакіада з волейболу розпочалася сьогодні у Хмельницькому. Стан підлітка, який вчора неподалік станції Війтівці Волочиського району отримав опіки, доторкнувшись до контактного дроту залізничної електромережі, важкий, але стабільний. Про це Суспільному розповідає лікар-комбустіолог опікового відділення Хмельницької обласної лікарні Олександр Пацаранюк. Більше знає Андрій Гуменний. Працівник залізничної колії СМТ Вітівці Андрій каже, у час, коли стався інцидент, людей було мало, оскільки був вихідний. Ми чули зранку, що вдарили струму. А конкретно, як що було, ми не знаємо. Це ввечері на роботі вже не було. Ну, в принципі, і вчора вихідний був. За словами начальниці сектору комунікації головного управління Національної поліції області Інни Глеги, хлопець отримав опіки вчора ввечері, коли разом із товаришем робив селфі на вагонах електропоїзда. Тоді доторкнувся до контактного дроту напругою 27,5 тисяч вольт. Підлітки розважалися, один з них бігав зверху по вагонах і в результаті чого був травмований електрострумом. Дитина отримала опіки і була госпіталізована до реанімаційного відділення лікарні. Наразі він перебуває в обласній лікарні. Поліція з даним фактом проводить перевірку. Травмований 15-річний Євген Сорока отримав опіки до 40% поверхні тіла. Зараз знаходиться у важкому стані, розповідає лікар-комбустіолог опікового відділення КНЗ Хмельницька обласна лікарня Олександр Парасянюк. Стан хворого важкий, але стабільний. В нього електроопіки тулуба, верхніх, нижніх кінців до 40% поверхні тіла. Була вже перша операція з низки операцій, які йому треба буде проводити. Отримує лікування згідно протоколу лікування опікових хворих. Мати Євгена Любов Сорока виховує сина сама. Жінка, яка зараз перебуває у лікарні поруч з сином, відмовилася надавати будь-які коментарі Суспільному, зіславшись на те, що не готова спілкуватися зі ЗМІ. На камеру коментувати інцидент не захотів і директор Вітівецької залізничної станції. Я не знаю, що я можу казати чи як, тому дивіться, через 15 буде начальник станції, і я думаю, що тоді краще би з ним було. Я тоді жду. У школі, де навчався Євген Сорока, неодноразово проводили уроки безпечного поводження на залізничних коліях, каже директорка Вітівецької ЗОШ перших-третіх ступенів Галина Бранашко. Зараз у школі долучається до збору коштів на лікування учня. Весь навчальний заклад збирає кошти сьогодні на лікування цієї дитини. І навчальні заклади, які поряд в нашій ОТГ, також підключили для того, щоб допомогти цій сім'ї врятувати життя нашого Жені. Заклади, які і в інших ОТГ, це Куприська загальноосвітня школа, також ми до неї зверталися, до своїх колег, Даркевицька загальноосвітня школа, щоб допомогли врятувати життя Сороки Євгена нашого. Андрій Гуменний, Нелі Шполак, Іван Мовчан, новини на Спільних, Хмельниччина. Єдиний в Україні оркестр супілкарів «Фольклор» діє у Кам'янці-Подільському. Про це розповів керівник оркестру Сергій Касприк. Каже, за невеликим винятком музиканти цього оркестру – незрячі або ж люди із зору менше 1%. Утворився колектив 55 років тому на базі підприємства Українського товариства сліпих, де виготовили всі супілки для 20 музикантів оркестру. Половина інструментів невідомі світу, деякі увійшли у Книгу рекордів Гіннеса. Їх вигадав перший керівник супілкарів, тотально незрячий Борис Голошевський. На репетиції оркестру «Фольклор» побували і наші кореспонденти. Супілкарі розпочинають репетицію козацьким маршем, яким відкривають свої концерти. Виступає оркестр у школах, вишах та на міських культурних заходах. Звичайно, дуже подобається виступати, особливо, якщо гарна публіка. Микола Мішкін грає на супілці субконтрабас, який важить 15 кілограмів, має висоту 2 метри 95 сантиметрів. Він внесений в Книгу рекордів Гіннеса України. Це єдина супілка, можна сказати, навіть на території Європи такого розміру. Із супілки субконтрабас музикант видуває найнижчі в оркестрі звуки. До 1964 року цю роль виконувала супілка тенор. Наш перший керівник Борис Миколаївич Голошевський, все-таки, він був тотально незрячий, по-перше.
а по-друге, він все-таки вирішив з цим ділом посперечатися. 10 років він намагався винаходити супілки, і все-таки він знизив звучання до субконтрабасу. Інструменти вже зараз таких не зробиш і не купиш, бо це інструменти, які виготовлені були тут у нас на підприємстві, і зараз їх практично відновити дуже тяжко. В оркестрі грають музиканти з різної освіти. Валентин Ясінський, який грає на супілці «Малий бас» та має зір 0,01%, закінчив консерваторію за класом баян. Хто має бажання, то для нього нічого не важко. В часі школи слабозорих, то з мого класу поступили і в техніку поступали. От. В оркестрі грають і зрячі супілкарі. Один із них – колишній військовий музикант Анатолій Войт. Його супілка зветься «Прима» або ж «Перша». В цьому оркестрі я вже 20 років. Я сам трубач, служив у військовому оркестрі, потім вже мене запросили мене сюди. Грав в оркестрі супілкарів і теперішній голова профспілки УТОС Василь Бурбан. Він працює на підприємстві з 20 років, відколи втратив зір. Злетів з мотоцикла і вдарився головою і потирав зір. Один момент. І до сьогоднішнього дня я не знаю, це вже пройшло 45 років. Оркестр виступає на громадських засадах. Його керівник розповідає, жодного разу не брали за свої концерти грошей. Дуже знаменитий оркестр, і всі хвалять нас, що допомоги маловато. Для оркестрантів настали складні часи, каже керівник. Всі супілкарі працюють на підприємстві УТОС, де виготовляють жгути для сільськогосподарської техніки. Та заводи, які ці жгути купляли, зупинилися. Робочий тиждень на підприємстві скоротився до одного робочого дня. Вони приходять на роботу раз в тиждень по вівторках. В жовтень місяць з оркестру люди отримали по 200 гривень, ще в жовтні місяці. Все. Та супілкарі продовжуватимуть виступати. За словами Василя Бурбана, місцевий благодійний фонд надає їм для концертів безкоштовно транспорт. Наш фонд знайшов людину, яка погоджується своїм бусом завозити, привозити, часто на волонтерських засадах. Аналогів немає, щоб незрячі люди так грали. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 40 людей пенсійного віку долучилися до ретро-вечірки для тих, кому за. Такий захід у Хмельницькому відбувається щонеділі у приміщенні культурно-мистецького центру «Ветеран». Вперше ретро-вечірку відгуляли у минулому році у парку імені Тараса Шевченка. Такі зустрічі взяли за традицію. Подробиці далі у сюжеті. Петро Бачмага чи не щонеділі відвідує ретро-вечірку для тих, кому за. Переконаний, танці допомагають здоров'ю. Вместо фізичних вправ і так для здоров'я хорошо, ну і для спілкування, я думаю, що люди між собою спілкуються так, щоб дуже, дуже добре, знаєте, люди поспілкуються і розказують якісь новості. Я зовсім вже подружився, тут всі друзі вже, тут як велика сім'я. Почала були там, от в парку Шевченка, да? Парку Шевченка, потім доставили нам це приміщення. Хмельничанка Тамара Бондаренко рік відвідує ретро-вечірки. Каже, на танці приходять не тільки, аби відпочити, а й щоб поспілкуватись. Наскільки полезні ці танці? Наскільки корисні ці танці, ці спілкування і свого роду клуб знайомств – це допомога одне одному. Ми речі приносимо, які нам не потрібні, ми обмінюємося ними. Багато людей одиноко живе, для нас дуже важливі ці танці. Жінка додає, долучитись до ретро-вечірки може будь-хто. Приходіть, радуйтесь житті. Приходьте, радійте життю, радійте рухам. Це і для тіла, і для душі, і для психіки. І ви прийдете радісні додому, ви побуваєте в оточенні любителів танцю. Найстаршій учасниці ретро-вечірки було 96 років, розповідає працівниця культурно-мистецького центру «Ветеран» Зоя Михайлова. Додає, у клубі організовують не тільки танці. Тут функціонує співочий колектив, а також різні гуртки. У нас є шахові гуртки, є хор ретро, є польський народний аматорський колектив «Розмарин», де ми проводимо українську, польську культуру. Серед ініціаторів створення ретро-вечірки Василь Кравульний. Каже, що неділі у приміщенні культурно-мистецького центру «Ветеран» збираються пенсіонери та літні люди. Зал надають на 1,5 години. Та цього замало, переконаний чоловік. Просять про краще та просторе приміщення для заходу. Умови для пенсіонерів, ну, якщо так не дуже добре говорити, то не дуже добрі. От, ну, ми хотіли б, щоб пенсіонерів було більше уваги і приміщення для нас було б достойне. Там 40 градусів температура, і коли от виходиш на вулицю, після неділю хворіють пенсіонери. Ну, от така в нас просьба.
Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Спартакіада з волейболу серед учнів шкіл обласного центру відкрилася сьогодні на базі 6-ї школи у Хмельницькому. За першість борються 5 команд. Як відбувся перший день змагань, бачив Дмитро Тетюха. Щойно завершилася перша гра, яка відкрила сьогоднішні змагання. У матчі зійшлися учні 6-ї та 23-ї школи. Капітан волейбольної команди від 6-ї школи Олексій Інюк результатом не здивований. Сьогоднішня гра, так як і всі попередні ігри для рівня нашої команди, не є наскільки важливі і великі суперники, тому що ми займаємося в професійному клубі. Всі граємо в волейбол в першій лізі, в суперлізі. У нас троє хлопців з команди грають в суперлізі Хмельницького Новатора. Нам ще лишається зіграти одну гру, і ми виходимо в фінал по місту. Того року ми виграли область, місто. На Україну ми, на жаль, не поїхали. Учасник команди з волейболу 23-ї школи Назар Карнаух матчем задоволений. Каже, дався в знаки брак ігрового досвіду його команди. Ця гра мені сподобалась, ми добре пограли в 6-й школі. Грали з інноватором команди, це було трошки тяжко, але в цілому від ігри враження позитивні. У них більше, напевно, тренувань було, ніж у нас, і більше часу на підготовку. Тренер команди від 5-ї школи з волейболу Микола Кулик вважає, що головним завданням таких змагань, як і уроки фізкультури, є оздоровлення дитини. Взагалі, я думаю, будь-яким спортом можна розпочинати в будь-якому віці. Однак, дивлячись, які задачі, якщо для розвитку організму, дитина може в будь-якому віці. Якщо ставити задачі про чемпіонство, то, звичайно, потрібно з малку починати. В Хмельницькому є гравці з волейболу, які вже грають в екстралізі в Італії, це Плотницький. Тому все залежить від характеру і сили волі дитини. Міська спартакіада з волейболу проводиться щороку. Переможці змагатимуться на наступному, обласному рівні. Загалом змагання проводяться в дві зони. Одна зона знаходиться у нас на території школи. Беруть участь 5 команд. Серед них визначаємо переможців. І 6 числа будуть проведені фінальні змагання, де визначаться претенденти на 6-ті, перші місця. Дмитро Тетюха, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.